300 мафіозі затримала поліція Італії. Заарештовані члени злочинного угруповання під назвою «Ндрангета», заснованого в провінції Калабрія. Ця операція стала найбільшою за останні роки. У ній було задіяно більше ніж три тисячі співробітників правоохоронних органів. Арешти проводили одночасно в різних містах країни. Ми затримали величезне злочинне угруповання. Операцію готували близько півроку, і вона була доволі успішною. Тепер усім зловмисникам загрожує покарання. Дехто з них проведе решту життя за ґратами. Дранґета одне з найбільших злочинних угрупувань Італії. Після сицилійської козаностри його члени здебільшого орудували в Калабрії. Протягом останніх років вони брали активну участь у викраденні людей та торгівлі наркотиками. Втім, також приписують вбивства деяких політичних діячів країни. Серед них віцепрезидент Калабрії Франческо Туньо, якого застрелили в 2005 році.